У Дніпропетровській обласній раді у п'ятницю 8 листопада було гаряче. На вулиці вкотре мітингували проти так званої формули Штайнмайера, а в сесійній залі обирали нового голову. Але все по черзі. Почнемо із мітингу. Вимога нації – ні капітуляції. Представники різних поліцил, ветерани АТО, бійці ООС, волонтери та активна спільнота міста вкотре наголосили, що вважають неприпустимим впровадження особливого статусу для тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Відведення військ, на їхню думку, треба зупинити, тому що з боку проросійських бойовиків жодних зрушень немає. До того ж, обстріли за ділянками розведення досі продовжуються. Перед позачерговою сесією обласної ради учасники акції закликали депутатів розглянути питання формули Штайнмайера та виступити проти неї від імені всієї області. Ми одностороння віддаємо свої позиції, ми кажемо про якийсь мир, але під час війни мир може бути тільки двома шляхами достигнутий – капітулювати, здатися, підняти руки або перемогти. Якщо у нас немає сьогодні можливості перемогти швидко військово, ми повинні виробити стратегію, як ми можемо не програти, ростити свої мускули, а потім перемогти. До початку позачергової сесії активісти також висловилися проти кандидатури Святослава Олійника у якості голови Дніпропетровської обласної ради. Я проти того, що Святослава Олійника буде призначена головою Дніпропетровської облради. Коли ж регіонал, це все сказано. Та далі можна не продовжувати. І у нас є така інформація, що висувається та людина, яка подавала формулу Штайнмайера для затвердження тут, на голову обласної ради. А ми вважаємо, що це буде капітуляція обласної ради не в наших інтересах.